Вітаю вас, це пряма мова. І сьогодні гість нашої студії Андрій Міщенін, начальник відділу у справах дітей виконкому Рівненської міської ради. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Сьогодні доволі серйозна тема, хоча в прямій мові несерйозних тем не буває, але діти – це особливе піклування, і ви, як ніхто, знаєте про ту ситуацію, яка сьогодні є у Рівному з тими дітьми, які потребують якраз особливого піклування. То розкажіть, мабуть, спочатку про це. Яка це ситуація? Так, дійсно, служба у справах дітей, яку я очолюю, вона веде облік і здійснює контроль за тими сім'ями, в яких виховуються діти. В першу чергу, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. У нас таких близько 200 дітей є в Рівному, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, а також дітях, які сьогодні прийнято говорити, діти в складних життєвих обставинах. Це, в першу чергу, діти, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків, не створюють належних умов, не забезпечують їхнє виховання. Також до цієї категорії відносяться діти, які зазнали насильства в сім'ї, ось, або жорстокого відношення до них. Діти, які схильні до такої асоціальної поведінки, діти, які самовільно залишають, втікають з дому, жебракують, умовно кажучи, така категорія. Ось. І ще законодавство сьогодні відносить дітей, які є жертвами конфлікту, який перебуває на сході України, які прибули на територію нашого міста без супроводу батьків. Угу. Чи є така статистика, скільки от по цим категоріям, які ви назвали, у нас дітей в Рівному є? Взагалі Рівне доволі таке молоде місто. У нас 45 тисяч населення діти з 250. Це, скажімо так, значна частина населення нашого міста. Четверта частина нашого населення нашого міста. Ось тому на фоні загальної кількості дітей це ніби і незначні цифри. На сьогоднішній день там 40-50 дітей у нас в середньому, тому що ця цифра постійно змінюється, перебуває на обліку, саме як такі, що опинились в складних життєвих обставинах. Але ми займаємося вже самими кричущими випадками. Тобто, якщо взяти, скільки взагалі є сімей, які в Рівному потребують якоїсь уваги соціальних служб, їх значно більше. Тому що в нас ще є соціальна служба для сім'ї дітей та молоді, і в нас є соціальна служба в кожній школі, тому що в кожній школі є певний облік таких сімей, і є соціальні педагоги, є практичні психологи. Ми займаємося вже, маємо справу з такими випадками, де є загроза от саме вилучення дитини з сім'ї, тобто втратою дитиною своєї біологічної сім'ї. І намагаємося робити все, щоб цього якби не сталося. Але якщо ситуація критична, ми змушені дітей вилучати. І ось тоді, власне, стоїть питання, що робити далі, якщо дітей потрібно терміново забрати з сім'ї. На сьогоднішній день такі діти потрапляють до Центру соціально-психологічної реабілітації, який знаходиться в селі Олександрія. Uh-huh. Ось. І ми маємо на сьогоднішній день з міста Рівного 6 діток, які перебувають, саме через те перебувають, що в певних обставинах таких їхні сім'ї опинились, що не могли вони там далі перебувати, ці дітки. Ми їх звідти змушені були забрати і помістити в цей центр. Власне, чому є потреба в патронатних сім'ях? Тому що, незважаючи на таке словосполучення, але це от той альтернатива, да, коли б ці дітки могли проживати далі в нашому місті, не потрібно було б їх вести за місто в першу чергу, не потрібно було б їх виховувати в умовах інституції, в умовах закладу, а вони б змогли бути в сім'ї громадян, які б погодилися тимчасово, поки вирішується питання там батьками, наприклад, проходження курсу лікування, може бути найчастіше, або вирішення ще якихось там проблемних питань. Ось цей час, він може бути там і 3 місяці, може би розтягнутися і на півроку. Ці би діти могли бути у патронатній сім'ї. Зрозуміло. Пане Андрію, ви 10 років очолюєте службу у справах дітей. І, можливо, однозначно скажете, в динаміці, чи впливає політична, економічна ситуація на ситуацію з такими дітьми, які потребують особливої уваги? Загальна тенденція останніх років все-таки йде до зменшення кількості і сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто, якщо була ця цифра, наприклад,
по сиротах в районі 300, так, ми, ну, якби зараз говоримо в районі 200, так, діток-сиріт в Рівному. Але, скажімо, от нижче вже ці, от, якби вже у нас там було 180, ніби, от вже ми нижче 200, потім 205, там 206, так. Тобто, ось це, тобто, загальна тенденція, ніби, як іде до певного зменшення. Але все рівно, якщо взяти останні ось кілька років, в середньому десь близько 30 дітей в Рівному такі в рік сиротіють. Да? І десь 10-15 дітей буває таких, яких, ну, екстрено доводиться вилучати з сім'ї. Ніби то й незначні цифри, але це доля, ну, за кожною цією, це доля, це ну, дуже, дуже суттєво і дуже, дуже важлива насправді і копітка робота. Скажіть, будь ласка, а яким чином дитина може потрапити під вашу увагу? Тобто, звідки йде інформація про те, що дитині потрібна допомога? Ну, в першу чергу, від небайдужих громадян. Це родичі, сусіди. Ось останнім часом люди дивляться телебачення, в інтернет мають все. Тобто, люди інформують. Люди звертаються в поліцію, люди звертаються до служби у справах дітей. Друге джерело інформації – це навчальні заклади, які інформують нас про тих дітей, які перестають відвідувати школу, або стає відомо про те, що чи дитячий садок. Ось, також лікарняні установи, які теж, якщо є і стає відомо про якісь факти жорстокого повідношення до дитини, чи неналежного догляду. Тобто джерело – це така, якби, найбільш поширені, ну і зрештою правоохоронні органи. Але якщо от я як назвав такі послідовності, то, напевно, ось громадяни, школи і вже там в меншій мірі. Ну, досить часто можна спостерігати на вулицях Рівного дітей, які жебракують. От ці діти, вони яким чином потрапляють в зону вашої уваги? Безперечно, потрапляють. Ну, в першу чергу, припинення самого факту жебракування – це компетенція правоохоронних органів. Тому в кожному такому випадку громадяни, які бачать дитину, яка жебракує, мають повідомити на 102. Це в будь-якому разі. Наша справа – розібратися, в чому, яка там причина, наприклад, того жебракування, чи це дійсно так уже в сім'ї немає, за що жити. Але в більшості випадків це, ну, діти ромської національності, і там є своя певна специфіка, пов'язана з тим, що ці сім'ї, вони десь приїжджають з Закарпаття, з інших там областей України. Ось якийсь час вони тут побутують, потім від'їжджають, і, ну, насправді дуже важко в плані соціальному щось їм допомогти і боротися, тому що вони не хочуть ніякої допомоги насправді мати. Ось, і вони всі мають прописку десь. Якщо берешся серйозно за якусь сім'ю, вони скоренько кажуть, все, ми зібрали чемодани і поїхали додому. Зрозуміло. Кілька років тому у Рівному ще існував притулок для неповнолітніх. Зараз так. Його немає. На вашу думку, це добре чи погано? Ну, в цілому, те, що притулок, який був обласним, і рішення про його ліквідацію, і про те, що його більше не буде, приймалося на обласному рівні. В цілому, для міста добре, тому що ну, для міста не був потрібен притулок на 50, я тільки що озвучував цифри. Ось в середньому десь нам 10, можливо, дітей за рік, 15 потрібно екстрено прилаштувати. Не потрібен притулок на 50 місць, а дитячий садочок потрібен був місту дуже. Тому в цілому це правильна тенденція, я її повністю підтримую. Але ми мусимо створити альтернативу. І якщо це альтернативою, ну, якщо не вдасться все-таки знайти людей, які згодяться ну, на патронатні сім'ї, ну, тоді, можливо, потрібно буде думати про дитячий будинок сімейного типу, якийсь такий специфічний, малокомплектний. Ось. Але саме така велика установа на 50 дітей з колективом, який там ну, працюють. Я думаю, що це вже якби відійшло. Це було актуально в 90-ті роки, насправді. Ось зараз це, ну, якби такої потреби нагальної в місті немає. Притулку. Ну, ви сказали, що альтернативою можуть бути патронатні сім'ї. Скажіть, будь ласка, скільки зараз таких сімей є і яким чином ви їх знайшли? Чи вони самі знайшли? Наразі патронатних сімей в місті ще немає, тому, власне, ми зустрічаємося, тому що хоча, власне, саме поняття патронату в законодавстві існує давно, але лише в січні 2017 року
уряд прийняв постанову, деякі питання здійснення, 16 березня 2017 року, деякі питання здійснення патронату над дитиною. Тобто рік тому. Так, рік тому, в який визначив порядок створення таких сімей, що це мають бути за сім'ї. На жаль, порядок такий, що ставить дуже суттєві вимоги саме для родини, яка хоче, тобто родина повинна мати досвід позитивного виховання власних діток. Родина повинна мати такі житлові умови, які дозволяють ще, тобто, ну, мати ті надлишкові метри, які дозволяють брати на свою житлову площу інших діток. Тобто повинна бути якась ще кімната, ще як мінімум, да? Ось, родина повинна пройти обов'язкове навчання. На сьогоднішній день навчання тільки в Києві є. Ну, самі, тобто, це, скажімо, дещо питання, ну, процес пригальмовується, да, за рахунок цього. Тому що, ну, це якби такі вимоги, досить такі, які важко підібрати таку родину. Але якщо сьогодні нас чують і бачать люди, які, умовно кажучи, вже виховали своїх діток, але відчувають ще сили собі дати тепло іншим дітям, можливо, вони вже не в тому віці, щоб усиновлювати чи створювати дитячий будинок і виховувати 10 дітей. Але якщо в них гарні житлові умови, і фактично патронатна сім'я – це ще і робота, це ще й заробіток. Я б найменше хотів би говорити про гроші, але наразі це робота, яка буде оплачуватися державою, ось, за виховання цієї дитини на тих 3 місяці, припустимо, які буде, це договір укладається і платиться як заробітна плата, власне, одному з батьків. І так, і даються кошти на те, щоб, ну, цю дитину прогодувати і отримати. Тобто це, скажімо так, є і вирішення, ну, певне, якщо там, наприклад, якогось додаткового заробітку, і треба, скажімо так, головне це, от, щоб був оцей такий гарний збіг. Тобто, що є позитивний досвід виховання, є ці квадратні метри. Думаю, що багато інших там моментів є ще там. Ну, необхідна ж і довідка про відсутність судимості, необхідна довідка про стан здоров'я, стандартний набір. Да? Тобто людина не повинна мати судимості, не повинна мати там, не бути хворою якимись там інфекційними хворобами. Це вже якби, ну, само собою з цього витікає. І готовність приймати чужих дітей, навіть тимчасово, навіть за гроші. Але це чужі діти, яких треба прийняти і кілька місяців їх виховувати. А на який термін можуть приймати дітей? Ну, передбачається 3 місяці. Це, якби, вважається термін достатній. Ну, з практики я вам скажу, що із постанови передбачає можливість продовжувати цей термін, так? Десь до 6 місяців. Ось, це той термін, який, якби, вважається, що сім'я, з якої дітей забрали, вона має вирішити свої проблеми. Ну, давайте говорити відверто, найчастіше з яких сімей? Це алкогольна залежність. Ось, алкогольна залежність, на жаль, не лікується не за 3 місяці, не за 6 місяців. І дуже важко, коли перший етап, коли дитина вилучається з сім'ї, безперечно, приходить мама там і каже, що я все, я кидаю пити, все, я дайте мені там місяць часу, я пройду курс лікування, я все, все зроблю. Ось, але, ну, буває таке, що місяць ми ще тримаємося, да, коли вже вроді можна і дітей віддавати. От телефонують знов чи сусіди, чи хто, і кажуть, що ви подивіться. Але цей час діти перебувають в Олександрії, так? Так, да. На сьогоднішній день діти в Олександрії. Але можуть перебувати в патронатній сім'ї? А можуть перебувати в патронатній сім'ї. Тобто, ну, якщо говорити, що все-таки сім'я – це більш таке природне середовище для дитини, то краще, щоб вони перебували в сім'ї. Звичайно. Але ж тим не менше, теж люди, які б погодилися бути патронатною сім'єю, вони, ну, принаймні повинні для себе усвідомити і свій досвід власний, так, і, можливо, професійний якийсь досвід, тобто бути чи педагогами, чи соціальними працівниками. Не так можливо, але це було б дуже добре. Так? Це, якби, теж передбачається, що бажано мати саме освіту педагогічну чи психологічну, тому що, ну, це все-таки діти, які травмовані, так? Тобто, якщо їх вилучають з сім'ї, де батьки вже не просто зловживають, а настільки зловживають, що вже нема куди, що вже є загроза життю і здоров'ю, то ясно, що ці діти, вони певним чином травмовані вже в рідній сім'ї,
травмовані самим фактом, що їх забрали з тої рідної сім'ї. Тому це є така проблема. Ну, от 3-6 місяців, ви сказали, такий термін перебування у патронатній сім'ї. Що далі тоді з дитиною робиться? Ну, в ідеалі вона повинна повернутися в біологічну сім'ю. А якщо не виходить? Якщо не виходить, буде вирішуватись питання позбавлення батьківських прав таких батьків, які не вирішують свої проблеми, і передача цієї дитини в сім'ю на усиновлення, в сім'ю прийомну, під опіку до родичів. Ось така, така ситуація. Зрозуміло. Давайте тоді ще раз от, тим людям, які, можливо, вирішили, що, можливо, вони зможуть бути патронатною сім'єю, розкажемо, які перші кроки потрібно зробити? Куди йти, до кого звертатися? Власне, є дві в місті організації, які безпосередньо займаються от, розвитком сімейних форм виховання дітей. Давайте говорити в широкому плані, починаючи від усиновлення, закінчуючи. Тобто в нас сьогодні, давайте я перелічу з вашого дозволу, так, є усиновлення, є опіка та піклування над дітьми, є прийомна сім'я. Це прийомна сім'я, це від 1 до 4 діток. І є дитячий будинок сімейного типу від 5 до 10 дітей береться. І є патронат, це форма тимчасового перебування дитини. І є наставництво, це коли дитина залишається, ну вже дитина старшого віку, вона виховується, наприклад, в інтернаті, але за нею закріплюється, ну, як говорити, по-колишньому шеф, так? Шефство таке над дитиною оформляється. Коли дитина не береться в свою сім'ю, але їй але над нею встановлюється таке шефство, наставництво і допомагає. Тому всі цим питанням можна звертатися як в службу у справах дітей, яка сьогодні вже другий рік святкує в новому гарному офісі на вулиці Поштовій 2. От, завдячуючи ще міському голові, тому що перші 20 років свого існування служба у справах дітей знаходилася це цокольний в цокольному поверсі. Да. Ось, тому для нас це теж була велика подія. Якраз на 20-річчя нашого створення нам влада подарувала міська такий гарний офіс. Або соціальна служба для сім'ї дітей та молоді, Шевченка 45, це багато років вже незмінна адреса. І там можна отримати консультацію і поговорити з фахівцями, чи в нас в службі, чи в соціальній службі, про те, яку форму краще вибрати. Тобто головне це є бажання, ну, взяти участь, співучасть таку в долі дитини, прийти, ми розповімо всі тонкощі, всі механізми, порадимо щось. Тобто, як на мене, я би не робив акцент, що от я тільки хочу бути патронатним батьком. Можливо, краще для там, прийомна сім'я, так? Або опіка та піклування, або взагалі усиновлення. Тому що, ну, якщо дитина вже втрачає сім'ю остаточно, то найкращий вихід – це безпосередньо усиновлення для дитини. Зрозуміло. Отже, якщо хоча б якась є думка про те, щоб брати участь у долі цих дітей, будь ласка, звертайтеся у службу у справах дітей при Рівненському міськвиконкомі. Пане Андрію, ви сказали про наставників. Я хотів би, от, щоб ми більш детально зупинилися на цій формі співпраці, чи якось по-іншому називати. Все-таки, хто такі наставники і за якими ознаками ви їх обираєте? От знову-таки, це зовсім нове, це зовсім свіже. І ще немає у нас наставників, не тільки в Рівному, в державі, насправді, якби ще цей процес не запущений так, як би хотілося. Мова йде про, якщо от говорити навіть про конкретну якусь дитину, ось, коли дитині там 16-17 років, можливо, вона вже є студентом навіть профтехосвіти чи вищого навчального закладу, але так склався життя, що вона не має батьків, не має близьких родичів, які, ну, в нас Україна все-таки, в нас прийнято, щоб батьки догледіли дітей до пенсії, так? Так. Ось є таке. То, а в неї нема з ким порадитися, який зробити вибір, як правильно. Тобто, ось для цього має бути наставник. Це людина, яка має, ну, допомагати в прийнятті якихось відповідальних рішень. Це не повинна бути людина, яка фінансує цю дитину, ось, чи утримує. Вона є, якщо вона є, наприклад, студентом, да, вона отримує соціальну стипендію, вона має безкоштовний гуртожиток, так, але їй треба визначитися потім з місцем роботи, з місцем проживання, чи орендувати квартиру, чи взяти кредит. Ну, це насправді питання, які стоять перед кожною людиною. Але в більшості випадків ми розраховуємо на підтримку батьків чи родини.
А ці дітки, вони цього не мають. І от тому такий інститут наставництва держава хоче запровадити, тому що ну, не всі діти вони знаходять собі все-таки опікунів, там, чи не всіх дітей усиновлюють. Тобто саме справа в тому, наставника – це допомогти уже в житті. Старшій дитині, так. Як визначитися в житті, можливо, професійному напрямку, так. В так, якихось абсолютно. Важливих таких життєвих ситуаціях і так далі. Ну і, наприклад, якщо це таки, ну, візьмемо студент, який там сирота, угу. Да? Він все йому держава дала платить стипендію, не все, але є літні канікули, так, які треба провести бажано з користю. Так? Тобто тут є дуже багато. Хтось хоче підробити, хтось хоче відпочити. Ось, і одне і друге потребує певних знань і вмінь, щоб тебе не кинули не там, грубо кажучи, не в тих, не тих питаннях. Зрозуміло. Пане Андрію, давайте поговоримо про права дитини. От наскільки права дитини у нас зараз дотримуються? Можливо, якісь яскраві приклади, коли вони не дотримуються? Є у вас. Ну, дивіться, дитина, так в Конституції у нас написано, що природнім і в законі про охорону дитинства природнім середовищем для її виховання і розвитку є сім'я. Угу. І насправді ось права дитини – це в першу чергу сім'я. Тобто батьки несуть повну відповідальність за своїх діток, за те, щоб вони були в безпечному середовищі, для створення для них умов всіляких. Тому перше, що коли говорять про це, про батьків, да? Якщо батьки забувають про свої батьківські обов'язки, це є перше і найгрубіше порушення прав дитини. На жаль, один-два випадки, але ми маємо в рік, що відмовляється в пологовому будинку від дитини. Ось, ми маємо такі випадки. Але знову-таки, ну це краще, щоб народити і відмовитися, ніж зробити аборт, наприклад. Та? Тобто, як на мене, то ось є створені сьогодні законодавством умови, що можна народити дитинку, написати заяву, що в силу там, якихось певних обставин я не можу її забрати з пологового будинку, ніяких санкцій до такої особи застосовувати держава не буде, зате дитина буде всиновлена, і у нас дуже багато людей, які не мають своїх діток. Це в першу чергу. Далі, коли дитинка стає дорослішою, вона стикається з медициною, з освітою, знову-таки, якщо батьки на своєму місці, вони слідкують за те, щоб не були порушені її права. Не в ніяких цих органах, наприклад, чи стикається, не дай Боже, там, з поліцією, там, чи з іншими, з державними структурами. Тому головне тут – це насправді сімейні цінності. То нам треба інститут сім'ї зміцнювати в державі. Це моє глибоке переконання. Ось недавно, буквально вчора в Києві форум відбувався на захист сімейних цінностей. Uh-huh. Ось. І ну, тільки так ми вирішимо питання захисту прав дітей. Бо ще кажуть, є така, здається, Іван Павло II казав, що найкращий спосіб захисту дітей – це проповідь Євангелія. Uh-huh. Тобто сім'я, яка створена на християнських засадах, чи на засадах тих, які написані в законах, в Конституції, як то кажуть, живіть, дотримуйтеся Кримінального кодексу і інших законів, і все у вас буде добре. І не буде питань про права дитини. Сьогодні, якщо подивитися по нашій роботі, скільки до нас звертаються розлучених пар, які не можуть поділити дітей, які там перешкоджають один одному в спілкуванні з дітьми, це насправді десь забирає половину, якщо не більшу половину нашого робочого часу. На жаль, закон вимагає від нас брати участь в розв'язанні цих спорів, конфліктів. Вони виходять на рівень судовий, і це просто трошки жахає. Я вам скажу чесно, це жахає, тому що батьки от, ну, думають більше про себе і не думають, який вони завдають шкоду своїм дітям і самим фактом розлучення, і тим більше потім, якщо вони ще не конфліктують після розлучення. На жаль, так. Пане Андрію, скажіть, а чи знаєте ви про якийсь досвід закордонний от у сфері там патронатних сімей чи наставників, які ми його реалізовуємо в Україні зараз? Ну, власне, багато чого, що робиться в Україні, це ніхто не видумує велосипед, mm-hmm. да, це списується десь з якихось взірців закордонних. Ось єдине, чого, на мій погляд, нам ще не вистачає. В багатьох країнах, Польща, Чехія, не будемо брати далі, бо, можливо, більш поверхово є інформація, є велике громадянське суспільство, так, і є велика кількість організацій недержавних,
які надають допомогу тим же сім'ям у пошуку житла, якщо вони його втратили, які ну не мають де жити, чи у вирішенні там питань, наприклад, залежності, лікування там залежності чи алкогольної, чи наркотичної, чи будь-якої. Держава лише виступає як або замовник цих соціальних послуг, а реалізується це все через соціальне замовлення, через механізм громадськими організаціями. Це дає можливість, ну, наприклад, наші сусіди поляки, чехи, вони залучають ресурси Євросоюзу, да, тому що державі, можливо, ці ресурси не прийдуть, для громадської організації прийдуть. Оце наше майбутнє, це те, що має з'явитися. І мав колись навіть нагоду спілкуватися з людиною ось в Франції, який працює в притулку. Так от місто, приблизно таке, як місто Рівне, є два притулки, але вони обидва приватних. Держава, муніципалітет виступає лише замовником. То вони, тобто вони їх підтримують фінансово в якомусь обсязі, при умові, що вони приймають дітей, яких направляє туди там, наприклад, поліція чи адміністрація закладу. Але існує це все не як державні чи комунальні заклади, а як приватні заклади. Я думаю, що це наше майбутнє. Ну і зараз ви яким чином співпрацюєте з громадським сектором в цьому напрямку? Ну, ми співпрацюємо, але цей сектор дуже у нас тоненький. Це дуже практично, це ну навіть не буду називати, тому що переважно сьогодні соціальною роботою займаються релігійні організації, релігійні громади, так звані місії, так? Роблять велику справу, там, я не знаю, місія Агапи, наприклад, це велика справа, тому що діти, які закінчують інтернат, діти, які закінчують інститут, але вони ще не є самостійні в житті, їм потрібна допомога, підтримка. Є такі місії, які їм там допомагають, винаймають житло і таке інше. Тобто це дуже справа, але ну, хотілося, щоб таких організацій ставало більше. Ось, якщо нас теж чують люди, які зацікавлені в такій діяльності, тобто не просто підтримка там дітей в інтернатах, позавести цукерки і все, а саме підтримка конкретних діток. От, якби навіть зараз хтось би до мене підійшов після ефіру, я можу дати, сказати, конкретні адреси, скажімо так, конкретних дітей, які потребують ось такого супроводу, чи як патронат, чи як наставництво, чи як усиновлення, ось, чи як прийомна сім'я. Тобто, якщо є ініціатива, ну, діти є. Діти є, які потребують і чекають цієї допомоги. Це насправді так. Ну що ж, дякую. Насправді, якщо ви нас почули, звертайтеся до Андрія Міщені, начальника служби у справах дітей, виконкому Рівненської міської ради, який був гостем нашої студії. Це була пряма мова. І Вівій Олександр Хитров. Всього найкращого вам.